Україна повертається у космос. У січні 22-го ракета компанії SpaceX Ілона Маска Falcon 9 планує вивести на орбіту супутник Січ-2-30. Це перший подібний запуск з 2011 року. Що може зірвати амбітні космічні програми України? Київське підприємство «Сатурн» переживає чергову спробу рейдерського захоплення. Хто полює на 11 гектарів золотої столичної землі? Січ-2-30. Супутник спроєктований та виготовлений спеціалістами конструкторського бюро «Південне», Дніпро. Призначення – моніторинг використання земель, рослинності, лісових і водних ресурсів, ліквідація наслідків стихійних лих. Супутник також дасть змогу отримувати якісні дані про створення інженерних споруд, переміщення військової техніки та кораблів для потреб української армії. Просторове розділення – 7 метрів, що значно вище, аніж в аналогі в європейського виробництва. Для роботи у космосі необхідна наземна інфраструктура, яка по складності перевищує навіть супутник. Однією із таких структур є Центр космічних досліджень та зв'язку у Золочеві Львівської області. Сюди після анексії Криму росіянами евакуювались спеціалісти аналогічного центру в Євпаторії. Зараз тут триває масштабна робота з модернізації радіоастрономічного обладнання. Україна залишилась практично без можливості радіоастрономічного спостереження, і для цієї метою було прийнято рішення на базі станції космічного зв'язку зробити радіотелескоп. Без таких об'єктів космічна програма є неможливою, і сьогодні її реалізація на межі зриву. Усе через ймовірну рейдерську атаку на науково-виробниче підприємство «Сатурн», яке і створює радіотелескоп у Золочеві. Науково-виробниче підприємство «Сатурн» засноване ще 1968 року. Є єдиним підприємством в Україні, яке володіє технологіями та виробляє пасивну елементну базу КВЧ із подальшим покриттям дорогоцінними металами. Володіє унікальними технологіями розробки та виробництва кріогенних підсилювачів. Бере участь у розробках та виробництві систем радіорозвідки для Міністерства оборони України. Задіяне у модернізації радіо локаційних станцій різного типу та зенітно-ракетного комплексу С-125. Є головним підприємством з модернізації стратегічної РЛС у Мукачевому та центру по роботі із дальніми космічними об'єктами Державного космічного агентства у Золочеві. Працює також на експорт, постачає обладнання до Німеччини, Латвії, Китаю. Голова наглядової ради Володимир Чміль, відомий науковець, кандидат технічних наук. Наше підприємство старої формації, недостаток, велика територія, по якій розкидані будівлі, і всі технологічні процеси з ціллю оптимізації. Було прийнято рішення, що провести роботу по передислокації всіх производственних мощностей в два корпуса. А остальну територію, значить, заключити з якимсь інвестором договір, щоб її використати. У вересні 2017-го між НВП «Сатурн» та ТОВ «Міський Євробуд» було укладено угоду про будівництво житла на площі 8 гектарів, які належать «Сатурну». Забудовник протягом року мав розробити та затвердити детальний план території. Потім перемістити технологічні процеси «Сатурну» до однієї-двох будівель і зрештою почати будівництво на вивільненій території. Утім, за два роки після підписання угоди детальний план території так і не був розроблений та затверджений, що є порушенням умов договору. Нас почали схиляти до того, щоб ми, давали фальшиві документи для того, щоб якимсь чином, не маючи ДТП, продовжувати це будівництво.
Через порушення умов договору керівництво «Сатурну» ще 2019-го відмовилось від співробітництва з «Міськ Євробудом». Заздалегідь повідомило про це листами. «Міськ Євробуд» нібито і погодився на розірвання угоди, але через два роки, коли усі строки оскарження у судах спливли, звернувся до господарського суду. Вимагає сплати штрафу аж 234 мільйони гривень, а це фактично прямий шлях до банкрутства легендарного підприємства. Сьогодні навіть штрафні санкції 3-4 мільйона гривень от для фірми банкрутство. Це не перша спроба рейдерського захоплення, указують на підприємстві. За часів Януковича «Сатурн» атакувало угруповання під егідою російського капіталу. Схоже, ФСБ Росії прагне знищити його і цього разу, вказують тутешні. Бо «Сатурн» – головне підприємство з відродження на території України, відібраного Путіним у Криму Центру управління космічними об'єктами. А можливо, комусь дуже муляють око 11 гектарів золотої київської землі на Борщагівці? П'ята колона сьогодні, яку возглавляє ніякий Комарницький Денис Сергійович, він бувший ілі і сьогодні куратор по Києву, ця команда подала сьогодні на «Сатурн». От 10 написаних під копірку позовних заяв з цілею обанкротить «Сатурн». Денис Комарницький, юрист, підприємець, лідер фракції блоку Леоніда Черновецького у Київраді 6-го скликання, фігурант кримінальної справи про побиття адвоката Гранцева, за що отримав 2 роки умовного терміну у 2012 році. За інформацією нардепа Гео Лероса, Комарницький – власник або співвласник десятків будівельних компаній, які ведуть діяльність у столиці. ТОВ «Міськ Євробуд» також фігурує у документах з комп'ютера Дениса Комарницького, який виклав у мережу Лерос. 6-го року він зайшов якраз командою Черновецького. Тобто це птінець гнізда Черновецького. Після того, як ушов Черновецький, ну, він швидко знайшов общий язик з наступною владою. Новий, смотрящий, як темний цар Києва, бо ще 2 роки назад цим темним царем був Вадік Столар. Ну, Вадіка, так сказати, від кормушки подвинули, і тепер уже темним царем Києва останніх пару років є Дениска Комарницький. Кажуть, що туалет, ну, туалет не поставиш без волі царя і імператора. Юриста та правозахисника Олександра Дядюка ми зустрічаємо біля господарського суду Києва. Саме сюди, за словами Володимира Чміля, звернувся міський Євробуд одразу з 10 однаковими позовами до «Сатурну». Подається 10 позовів, а в суд комп'ютер розписує їх, розкидає на різних судях. Ну, як казав, один із 10 точно на своєго попаде. Історія із «Сатурном» – класична схема рейдерського захоплення, підтверджує Дядюк. Доведення підприємства, в якого є земля, жирна, скажімо, цікава, допустимо, як у вашому випадку, 10 гектарів, що таке в Києві 10 гектарів, це, ого, це сотні мільйонів, це величезні гривень, це величезні гроші. Доводимо його до банкрутства і потім забираємо майно і відповідно право на землю. Ми звернулись за коментарем до директора «Міськ Євробуду» Валерія Лівцова. Валерій Лівцов є бенефіціаром або підписантом у кількох компаніях, які журналісти так чи інакше пов'язують із Денисом Комарницьким, Степаном Черновецьким та Сергієм Кучером, колишнім головою столичної ДАБІ. Рідний брат Лівцова, Сергій, є свояком Степана Черновецького. Пане Валерію, хотів би з вами невеличкий коментар записати стосовно вашої суперечки з компанією «Сатурн». Чому це інтересує взагалі п'ятий канал? Ну, тому що на підприємстві заявляють, що це була спроба рейдерського захоплення. Давайте я дам телефон до брата, і ви з ним пообщаєтесь. Утім, юристка Вікторія, номер якої дав Валерій Лівцов, також відмовилась спілкуватись. Извините, пожалуйста, мне неудобно говорить. Простите, пожалуйста, меня, потому что мне сейчас... А куда вас набрать можно зручно? Я не понимаю, о чем вы говорите, я не общаюсь. До свидания.
Поки забудовники відмовчуються, реагують державні інституції. Під загрозою національна безпека та обороноздатність України. Україна та нові зоряні війни. Як київське підприємство дивує своїми розробками світ та працює з українським Ілоном Маском. Зараз космос стає ареною військового призначення і військової безпеки, і з космосу можуть наводитись наземні цілі, різні об'єкти. Тобто сам Золочев може дати ту інформацію, без якої обороноздатність країни не може обійтися. Банкрутство Сатурну відкине розвиток космічної галузі на 5-10 років, підтверджують у Державному космічному агентстві. Якраз на замовлення Держкосмосу Сатурн проводить технічне переоснащення у Золочеві Львівської області. Сьогодні працює вже радіотелескоп РТ-32. Ми збільшуємо діапазон спостереження, збільшуємо можливості цього радіотелескопа, розширюємо частотні можливості спостереження за астрономічними джерелами. Радіотелескоп унікальний. Буде працювати одразу у трьох діапазонах. Фактично, в Україні та Українах колишнього СССР ніхто таке обладнання виготовити та налаштувати не може. Унікальність цього приладу в тому, що він може приймати інформацію і реєструвати інформацію в трьох діапазонах одночасно. Це, як кажуть, ізюмінка цього приладу. Такого ніде нема, і Україна буде першою, скажімо, яка зможе проводити ці роботи одразу в трьох діапазонах. Спеціально для прийому таких сигналів використовуються параболічні антени. Зокрема, от наша РТ-32, вона має діаметр 32 метри. Це параболічне дзеркало, яке фокусує весь прийнятий сигнал в одну точку, яка, он, бачите, напроти оце круг центральний. Там є вхід в хвильовід, який ці прийняті сигнали передає далі в будинок, де знаходиться приймальна апаратура. Оце ми маємо вихід із хвилевода від антени. Оце після антени прийшов сигнал сюди. Тут ми його розділили на діапазони і подали на підсилювач. Підсилили, подали на блоки перетворення, і готовий сигнал, в якому вже є інформація про космічне джерело, подається на апаратуру обробки. До 2023 року науково-виробниче підприємство «Сатурн» має повністю завершити створення радіоастрономічної приймальної та системи зв'язку, систем передачі та накопичення даних. У підсумку, РТ-32 буде одним із найсучасніших радіотелескопів в Європі. Фахівці хочуть, аби відновлений радіотелескоп увійшов до європейської мережі радіоінтерферометрів з наддовгою базою, яка проводить унікальні дослідження космічних радіоджерел. Також у планах приєднатися до космічної програми НАСА «Артеміда» по відправці людей на Місяць та поступового освоєння Марсу. Відтак, тут, у Золочеві, не на жарт стривожені новинами з Києва про можливе рейдерське захоплення флагмана модернізації центру. Я не знаю, хто його замінить, ну, скажімо так. Тобто без нього, без «Сатурну» ця робота, скажімо так, стане у нас в центрі. І не тільки з завершенням модернізації, але радіотелескопу, а також і з початком і продовженням робіт по модернізації другої антени. Обов'язок держави – не допустити цього і зберегти «Сатурн» для подальшої модернізації РТ-32, далі модернізувати наступну 25-метрову антенну і далі долучитися до так званої програми космічної обізнаності. Кожна держава повинна знати, що над нею літає, який ворог її спостерігає, що він хоче в нас вивідати. Я можу зараз звернутися до пана Комарницького. Він, можливо, мене пам'ятає по нашим спільним зустрічам, що хай знайде компроміс.
Атака на Сатурн, схоже, є елементом гібридної агресії проти України, указують експерти та науковці. Бо ж сьогодні тут проєктують та виготовляють обладнання не лише на замовлення Держкосмосу. Сатурн у тісній співпраці із Укроборонпромом. Серйозна робота – це модернізація Мукачівської РЛС. Тобто РЛС, яка раніше використовувалася в Радянському Союзі для того, щоб засікти старт балістичних ракет, от на відстані 5,5 тисяч кілометрів. Ну, оце низка за свої кошти вирішить розробити радіолокаційну станцію для боротьби з безпілотниками. Тобто, ті, які зараз дошкуляють нашим бійцям на фронті, от, в АТО. Ще з радянських часів ми постачали свої вироби так, на, ну, для виробництва станції Кільчуга. Це станція, яку виробляв Донецький Топаз. Зараз іде, якраз заключається договір по ремонту 4 станцій. Зупинення цього підприємства в Україні Україна більше не зможе проєктувати, не зможе створювати приймачі високочутливі, які в майбутньому можуть бути придатні не тільки для фундаментальної науки, про що я говорив наразі, а також для сфери оборони і безпеки. Рейдерська атака на підприємство – це і загроза для унікального колективу. Тут сьогодні працюють 350 людей. Більшість – кваліфіковані технарі з науковими ступенями. Інших таких навряд вдасться знайти, розповідає Олена Алтухова, яка працює на Сатурні від його заснування у 1968 році. Пригадує попереднє рейдерське захоплення. Бастували ми. Бастували, стояли на підприємстві, захищали його, закривали від цих ворогів, які наїжджали на нас. А зараз знову нові вороги. Не руйнуйте, будь ласка. Залиште наше підприємство в спокої. Повинно давним-давно Верховна Рада просто-напросто ліквідувати всі ці рейдерські об'єднання, які нічого не роблять для країни. Єдине, що вони питаються зробити, це остановити промисловість, вирізати все це, здати на металолом, а потім настроїти на цих площадках, настроїти якісь офіси, непонятні для кого. Власна наука, вона приводить до розвитку власних технологій. Ніхто вам не продасть сучасних технологій. І ми маємо зараз багато таких прикладів, що навіть наші союзники, Сполучені Штати Америки, не продають нам, скажімо, інфрачервоних датчиків випромінювання чи інших засобів, які нам в Україні потрібні. Ми по розвалу промисловості вже перейшли всі межі. І бюджет увеличується країни тільки за счет інфляції. Навіть гвозді ми сьогодні в магазинах покупаємо китайського виробництва. Це ж якось неправильно. Керівництво «Сатурну» вже звернулось за захистом до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. Про проблему знають і в Національній академії наук та Державному космічному агентстві. Звернення підтримали і керівники легендарних заводів «Меридіан» та «Квазар». Тим часом тут, на Сатурні, попри рейдерську атаку, продовжують свою унікальну роботу. На 90% готовий трьохдіапазонний розгалужувач для антени у Золочеві. Таких у світі ще ніхто не робив. Спеціалісти також завершують виготовлення обладнання для систем керування супутниками на замовлення українського бізнесмена Максима Полякова, компанія якого у вересні запустила свою космічну ракету.